Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. В офісі генпрокурора заявили, що продовжують співпрацю з французькими органами правопорядку щодо екстрадиції колишнього нардепа Живаго. Як передає Укрінформ, про це офісу генпрокурора повідомляє у телеграмі. 5 січня французький суд ухвалив рішення про взяття затриманого 27 грудня 2022 року на території Французької Республіки колишнього нардепа України під судовий нагляд. Суд визнав заставу у розмірі 1 мільйону євро і обов'язки, які будуть покладені на особу у разі її сплати. Цей перелік зобов'язань включає необхідність здати паспорти, не покидати територію метрополії, тричі на тиждень з'являтися до поліції та інші. Перелік зобов'язань, покладених на підозрюваного, є доволі широким і дає підстави вважати, що французькі колеги забезпечать участь цієї особи у наступному засіданні, прокоментував Костін. ОГП нагадав французьким колегам усі необхідні документи для екстрадиції колишнього нардепа до України для притягнення до кримінальної відповідальності. Органи правопорядку двох країн продовжують тісну співпрацю для успішного вирішення цього питання. Ми будемо боротися за екстрадицію усіх, хто підозрюється у злочинах проти України та українців. Наша мета – невідворотність покарання, наголосив генпрокурор. В ОГП нагадали, що за їх запитом 27 грудня на території Французької Республіки було затримано відомого бізнесмена та колишнього нардепа України. Офіс генпрокурора спільно із Держбюро розслідувань невідкладно направив запит про екстрадицію особи в Україну. 5 січня цього року у місті Шамбері, Франції, відбулося перше слухання у справі про видачу, яке було відкладено за клопотанням сторін. Бізнесмена підозрюють в організації привласнення майна комерційного банку та подальшої легалізації незаконно отриманих коштів в особливо великих розмірах. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчими ДБР. Саме це має бути першою великою справою деолігархізації Зеленського. Про це в ефірі одного з телеканалів розповів Давидюк. Щоправда, суд у Франції вже відпустив Живаго під заставу 1 мільйон євро. Давидюк зазначив, що дуже хотів би, аби такий патріот, як Живаго, повернувся в Україну. Він розповідав людям, що нема чим повернути їх вклади у його банк. А потім з'являвся Форбс, який говорив про мільярди олігарха. Його КРАС зривав замовлення на фронт, а гроші брав. 6 скликань сидів у Верховній Раді. Чому його не повертатися? Сумнівне рішення французького суду, та видно, що в Живаго першокласні юристи, які отримують десятки, сотні тисяч доларів погодинно, бо мільйон євро для Живаго – це 3 обіди. Це помити яхту, зауважив політолог. Він додав, що юристи забороняли Живаго їхати у Францію, але він зі Швейцарії тихенько поїхав у Францію. Думав, що ніхто не побачить. Побачили. Перед тим він ховався на Ібіці в Монако. Однак цей олігарх має поставити перед законом. Тим паче, що у нас є зобов'язання перед Штатами. Ми будемо саджати олігархів-корупціонерів, коли вони порушують закон. Так от закон порушено, тож добиваємося усіма силами, щоб він повертався. Людина, яка винна мільярд, платить мільйон, щоб бути на свободі, наголосив Давидюк. За його словами, треба слідкувати за подальшим розвитком подій і вимагати справедливості. Інакше як ми будемо вимагати репарації від Росії, коли ми зі своїх не можемо забрати гроші, отримані незаконним шляхом. Це має бути перша показова справа деолігархізації Зеленського. Це має бути перша велика справа, щоб інші олігархи зрозуміли, що ми прощати цього не будемо. Нема грошей на олігархат. Сьогодні треба відбудувати українські міста. Гроші потрібно передавати на Харків, на Бучу, Ірпінь, а не олігархам на яхту, підкреслив політолог. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.